Нами вже є Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист та політичний оглядач. Я без зайвого якогось пафосу скажу, що куди б я не приходила, в яке товариство, мені говорять про те, що дивляться ефіри Віталія Портникова, слухають ті думки, які він висловлює. Сьогодні я зустрічалася в такому доволі дівочому товаристві, і вони теж мені казали про Віталія Портникова. Це, напевно, про щось та й свідчить. Пане Віталію, хотіли би від вас, мабуть, почути, які події цьогоріч ви вважаєте такими, які є точно для нас важливими, такими точковими, і навіть такими, які залишить свій слід в історії, коли будуть згадувати 2023 рік. Відновлюємо Віталія Портникова. Маємо нюанси зі скайп-зв'язком. Насправді, Віталій Портников, і це свідчить статистика, ютуб-каналу «Говорить Великий Львів», набирає дуже багато переглядів. Відповідно, думка Віталія Портникова цікава нашим глядачам. Отже, пане Віталію, які події на цього року стають, на ваш погляд, історичними і залишаться в історії, ну, скажімо так, на довгі роки? Вітаю. Я думаю, що головне, коли ми говоримо про 2023 рік, це рік, коли ми відмовляємося від ілюзій. І мені здається, що це найголовніше, що нам потрібно усвідомити, коли ми говоримо про цю ситуацію, яка склалася цього року. Тому що я завжди казав, що війна, яка пов'язана з ілюзіями, це серйозна проблема для цієї країни, на яку нападає агресор. І якщо у 2022 році у нас були певні ілюзії щодо швидкоплинності цього процесу, щодо того, що він може закінчитися буквально за кілька місяців, щодо намірів росіян, мені здається, що зараз таких ілюзій немає. Це важливо. І це перша така ситуація, про яку я хотів сказати, тенденція, про яку я хотів сказати, те, що ми стаємо реалістами. А реалізм, він рано чи пізно підкаже нам найбільш правильний вихід з цієї війни на винищення, яку веде проти нас Російська Федерація. Другий момент, це теж дуже важливий момент, що ми не допустили захоплення нових наших територій Російської Федерації. Ось багато хто говорить, що рік можна було вважати невдалим, і ви про це також говорили, тому що не було тих результатів наступу, на які багато хто розраховував у 2022 році. Але мені здається, що треба дивитися на всю цю ситуацію з іншої оптики. Тому що нашою головною метою є насамперед збереження української держави, збереження української нації. І це те, над чим має працювати кожен в нашій країні. І, звичайно, в цій ситуації, коли ми не допускаємо, що ворог, який є дуже сильним, який є дуже підступним, який продовжує мобілізувати своїх громадян, який продовжує вірити, що українська держава зникне з політичної мапи світу, що він не може захопити нові українські території, що він за кожне селище бореться з нашою армією упродовж місяців, це і є реальна військова складова цього року. І нам потрібно буде робити і наступного року все можливе і неможливе для того, щоб нові українські міста і селища не перейшли під контроль Російської Федерації. Якщо це не відбудеться, це і можна буде вважати величезним досягненням України у цій війні. І це також дасть можливість вийти на, якщо хочете, перспективи закінчення цієї війни так, щоб ця війна означало, що українська держава залишається на політичній мапі світу, що вона стає членом Європейського Союзу, що вона стає членом НАТО, на що я також сподіваюся дуже серйозно. І я думаю, що це є також величезний успіх 2023 року. Ще один великий успіх, до речі. І це було останні тижні, колеги. Пов'язаний з тим, що коли на Заході почали говорити, от що буде в разі поразки України, то говорять про те, що це буде серйозний удар по самому Заходу. Це зміна наративів. Тому що раніше, ви знаєте, коли говорили про те, що буде в разі, якщо Росія захопить Україну, то казали, ну що буде? Ну, Росія просто там стане більшою на кілька там областей. Ми з такою Росією вже мали справу в часи Радянського Союзу. Нічого серйозно не зміниться. І це теж було такою політичною мотивацією, яка говорила про те, що Захід не має так серйозно вкладатися у цей конфлікт, тому що навіть в найгіршому варіанті, в варіанті знищення української держави, все одно нічого для Заходу не зміниться. Це абсолютно інша тепер історія, я маю сказати. Ну і третій момент.
про який також хочеться сказати, це те, що наприкінці року було ухвалено рішення про те, що Україна зможе наступного року розпочати перемовини про вступ до Європейського Союзу. Нехай навіть цей процес буде дворічним. Це теж цивілізаційний перерозподіл, який відбувається вперше в українській історії за сторіччя. Україна більше не буде частиною Сходу, вона буде частиною Заходу. Єдине, що потрібно зробити, щоб це відбулося, це поставити крапку на російсько-українській війні так, щоб Росія більше ніколи не могла заперечувати цей наш вибір. Пане Віталію, ви часто у наших ефірах, і не лише в наших ефірах, проводите історичні паралелі, зокрема, з Другою світовою війною. В якій частині цієї світової війни ми знаходимося? Я почув від, я зараз вже не буду деталізувати, від кого, навіть і не пам'ятаю, від умовних російських лібералів, таку думку, яка мене дуже насторожила, що насправді, от, перший рік війни, Другої світової, німці наступали, перемагали, а от у другому році почав відбуватися перелом. Але тоді ще було точно у 42-му незрозуміло, як все буде відбуватися для Радянського Союзу. І ось такий доволі... Таке доволі складне порівняння я для себе виокремив, тому що справді цього року мусимо відзначити, що і Російська Федерація десь почала діяти, мусимо визнавати силу ворога, ну, м'яко кажучи, раціональніше. Ви знаєте, мені здається, що коли ми говоримо про раціональність Росії, це теж з ілюзії 2022 року. Росія завжди діяла раціонально. Просто у 2022 році Росія була, вважала, що вона має провести швидкий бліцкріг. Росіяни просто не збиралися проводити багатомісячну війну, багаторічну війну з Україною. В них все було розраховано на кілька тижнів і на парад на Хрещатик. І саме тому, що вони планували короткострокову війну, їхній бліцкріг зазнав поразки. Але потім почалася справжня війна, це правда, в якій росіяни діяли так, як вони завжди діють у справжніх війнах. Вони почали мобілізовувати своїх співвітчизників, вони почали закидувати українські війська тілами, абсолютно не рахуючись із жертвами. Вони почали масоване знищення країни, яка, як вони зрозуміли, не буде повністю ними контрольована, тому не варто думати про її інфраструктуру. Адже ви зрозумієте, що у лютому 2022 року росіяни ставилися до України як до своєї перспективної території, як до території, яка буде частиною Російської Федерації. А значить, там потрібно знищити її воєнні об'єкти, звичайно, щоб мінімізувати опір, але до самої території ставитися як до території, яка потім буде приносити економічний зиск самим росіянам, яка заводами і фабриками, якою будуть володіти Путін та його олігархи. А у березні-квітні 2023 року вже стало ясно, що це чужа територія, що швидше за все велика частина цієї території буде контрольована ворогом, Заходом, що це буде частина Європейського Союзу і навіть НАТО. А значить, цю територію потрібно під час війни на виснаження перетворити на пустелю, тому що хай Захід забирає собі пустелю. І до того ж ми бачимо, що росіяни навіть усвідомлюють, що ці території, які вони контролюють сьогодні, теж можуть бути не їхніми. Тому вони абсолютно спокійно ставляться до війни, яка відбувається на суверенній території України. Росіян не бентежить те, що території, які вони контролюють, також там можуть бути обстріляні українською армією, що вони не можуть розвиватися економічно, тому що якщо вони їх зможуть зберегти, вони там будуть їхньою територією, там їхніми військовими базами, непотопляємим крейсером, як Крим, а не зможуть зберегти, ну буде теж пустеля, яка різниця. Це їхнє реальне ставлення до життя, і в історичному плані також було так, як ви знаєте, більша частина території Російської Федерації не заселена, на Сибіру і Далекому Сході ніхто історично в великій кількості не живе. І росіян це влаштовує. Тому що для них головне не облаштунок території, не кількість населення, а володіння територією. Це їхня державна, я б сказав, така ідея, позиція. Щодо того, як, чи варто цю ситуацію порівнювати з Другою світовою війною, я вважаю, що взагалі не варто. Це не світова війна. Світова війна може ще розпочатися, і ми будемо її аналізувати, якщо виживемо. Але це зараз, якщо хочете, 39-й рік. Україна, за великим рахунком, навіть не Польща, вона Чехословаччина. Чехословаччина, у якої хоч забрали вже частину території у 2014 році, як Гітлер забрав у Чехословаччини Судети за домовленістю із великими державами. Так, за великим рахунком, він забрав у нас Крим без
великої, я б на то сказав, з опору з боку цивілізованого світу. Ну що було після Криму? Персональні санкції проти Рогозіна? Ну якщо серйозно на це подивитися. А от що було потім? Потім, як ви знаєте, Гітлер фактично розчленував Чехословаччину і перетворив її територію на фактично неіснуючу. Богемія і Моравія, сьогоднішня Чехія, стали частиною Німеччини. Словаччина оголосила незалежність, яка була контрольована Рейхом, а Прикарпаття стали частиною Угорщини, було окуповано Угорщиною тоді. Україна, на відміну від тодішньої довоєнної Чехословаччини, не погодилася віддавати свій суверенітет. Коли наступила наступна фаза знищення самої державності, то Україна не капітулювала перед новим Рейхом. І ми зараз знаходимося, історично кажучи, ще перед 1939 роком. От уявіть собі, як виглядала б Європа, якщо б Чехословаччина не погодилася б віддавати Судети, а пішла на війну із Гітлером. Вся світова історія виглядала б інакше. Можливо, не було б Другої світової війни, колеги, але я не знаю, як виглядала б Чехословаччина. Можливо, на місці Праги були б самі руїни. І чехословацькі міста, вони були б розбомблені Люфтваффе. Але в іншій частині Європи могло б не бути війни, тому що вся німецька воєнна машина могла б виснажена бути у війні за Чехословаччину. Так от ми така Чехословаччина. Можливо, ми можемо врятувати Європу і світ від Третьої світової війни, але ціною таких проблем на території України, які ніколи вже в наступні роки не дозволять нашій державі повернутися до нормального мирного життя. Можна сказати, що Україна – це брама Європи, як писав про це Сергій Плохій. Брама, в яку не пускають агресора, який хоче встановити свій контроль і свою зону впливу в Європі. Але сама брама обгоряє, в ній трагедія, в ній гине велика кількість людей. А сама Європа відчуває себе надійно захищеною, поки виснажується сама ця брама і виснажується той, хто намагається її проломити. Так виглядає ця ситуація. Це не Перша світова війна. Це до 1939 року з іншим сценарієм. Сценарієм непокорності оцієї умовної Чехословаччини. І для того, щоб це не було так, для того, щоб Україна не перетворилася на меморіал порятунку Європи, як це вже було в українській історії в давні часи. Нам потрібно думати, якими є реальні механізми закінчення цієї війни з Путіним або без Путіна. Тому що якщо війна перетвориться на багаторічну війну на виснаження, ми будемо стояти на грані політичної, економічної, соціальної і демографічної катастроф, навіть якщо будемо тримати фронт. І це теж треба розуміти. Довга війна, вона не для країни, яка бореться з Росією. І Захід має ухвалювати чітке політичне рішення. Ми маємо шукати гарантії безпеки від Заходу. Ми маємо шукати таких інструментів закінчення війни, які ніколи більше не дадуть росіянам можливості прорватися, якщо не через нас державний кордон, так через ту лінію зіткнення, яка буде оформлена на момент, коли війна закінчиться. Зараз головний інструментарій для української держави – це сама необхідність її збереження як такого. Тому що, я повторюю, бути брамою Європи почесно, але небезпечно для самої брами. А чи достатня реакція Європи, Заходу на вчорашні події, які в Україні відбувалися? Вже кажуть, що це один з наймасовіших обстрілів нашої держави після 24 лютого 2022 року. Велика кількість жертв, тих, хто поранений, багато цивільної інфраструктури, будинки, садочки, лікарні зазнали цих пошкоджень також. І тут, знаєте, от ракета, яка до Польщі долетіла, і вони вже там це обговорюють, наразі хочуть якісь пояснення, але ну Росія їм, звісно, що каже, що, ну, а що ми маємо пояснювати, ми не маємо доказів. Чи достатня Європа реагує на це, і як, в принципі, на них впливають ось такі, ну, трагічні для нас події? Ну, по-перше, треба сказати, що це завжди питання, за якою шкалою ми це намагаємося аналізувати. Є реакція президента Сполучених Штатів. Є той факт, що українська тема повернулася на перші шпальти світових медіа. Ви ж бачили, що останні місяці кожний випуск інформаційний з на світових телеканалах починався з сектору Гази, з Ізраїлю, з Близького Сходу. А вже потім там третьою, четвертою новиною йшла Україна. Якщо ви бачили, вчора головні новини світу починалися саме з України, з цього ракетного бомбардування.
Інша справа, що погодьтеся, що є буденність війни. Скоро почнеться там 23-й місяць російсько-української війни. Ось-ось. Він буде йти. І це теж треба розуміти. Тому можна сказати, що і політична еліта, і громадяни звикли до російсько-української війни як до константи. Але так чи інакше, кожне звіряче бомбардування українських міст нагадує Заходу про необхідність підтримувати Україну. Це правда? Але водночас, якщо сьогодні дивитися на перші шпальти світових медіа, от я зараз гуглю BBC, CNN, уже Білгород на перших шпальтах усюди. Попри те, що Міністерство оборони Російської Федерації, на диво, мене здивало тоді, коли в них в їхньому місті Воронежу, да, бомбіть Воронеж, класична історія, впала їхня ракета, вони також це визнали. І сьогодні вони, по суті, визнали, що це стало наслідком роботи протиповітряної оборони Російської Федерації. Це дуже дивує, тому що було якесь таке відчуття, що росіяни зараз спробують використати цю ситуацію на свою користь. Ну, адже, ну ви ж самі говорите, яка їм різниця, що буде з їхнім Білгородом, Воронежем чи ще іншими їхніми містами, там, за винятком Москви, Петербургу, можливо, якихось інших, Казані, великого міста. Але вони з одного боку визнають весь світ якось обережно. От BBC цитує зараз. Зараз BBC цитує, що українська ракета вбила 14 людей у прикордонному російському місті. Але, ну, потім позначка, що так говорить Кремль. Які наслідки може мати сьогоднішня ситуація для нас, для світової реакції? Адже таких подій, по суті, у російських містах ще не було за весь час повномасштабного вторгнення. Не було, звичайно. Це говорить, що війна переходить на новий рівень, я б сказав, взаємної такої жорсткості. Але це те, що я завжди казав, що якщо війна буде продовжуватися довше, рівень, градус ненависті, градус насилля, він буде підніматися, і війна перейде на територію Росії. Це неминуче, тому що українське керівництво так чи інакше змушене. Воно не може не переносити війну на територію Росії. Воно має знищувати російські військові об'єкти. І в цій ситуації ми це не робили тільки тому, що у нас, умовно кажучи, не було відповідної техніки. Захід не дозволяє своєю технікою бити по російських містах. Але якщо техніка з'явиться, будуть ракетні обстріли і у Москві, і у інших містах Російської Федерації. Росія буде відповідати на це жорстоко, теж буде бомбити центри українських міст. Так буде проходити 2024, а може 2025, 2026 рік у взаємному виснаженні обстрілах центрів мирних міст, у загибелі мирного населення. Все це буде буденністю і для нас, і для росіян. Саме тому я кажу, якщо ми не хочемо, щоб ці дві країни упродовж наступних років виснажували одна одну без будь-якої зрозумілої перспективи розвитку у 21 сторіччі, щоб ми не перетворилися на таке гігантське Сомалі разом із Росією. Ми маємо шукати інструментів для стримування агресора і для закінчення цієї війни. Без закінчення цієї війни ризик перетворення України і Російської Федерації на північне, таке північне європейське Сомалі існує. Не за один, не за два, не за три роки, але за певний час цієї війни на виснаження. Тому що Україна буде відповідати Росії, тому що в Росії теж будуть свої проблеми, тому що в Росії буде все більш жорсткий режим, почнуться економічні і соціальні проблеми. Їх буде, звичайно, намагатися мінімізувати силова вертикаль. У нас будуть свої проблеми, пов'язані з війною. І я вам чесно скажу, ми своєю перемогою над Росією врятуємо не тільки себе, але й самих росіян. Але росіяни про це ще не догадуються, на жаль. Поговоримо ще про 2024. Я думаю, ті, які в Білгороді, догадуються. Які вже колонами почали тікати з міста до родичів подалі від Білгорода. На думку очільника головного управління розвідки, основні ризики для України у 2024 році будуть не на полі бою, а в умовному тилу. Можемо поглянути цитату Кирила Буданова, як він про це висловив свою думку. На полі бою все більш-менш прогнозовано, несподіванок там не буде і не може бути, тому що я вважаю, що ми все ж таки не дарма гроші отримуємо. А от щодо влади і суспільства, мені складніше відповісти. Надмірна надія на допомогу когось, байдуже кого, часто розчаровує. Головне, щоб ми не доповнили цю статистику. Я от вас, пане Віталію, хочу запитати якраз про те, чи бачите ви загрози всередині України і в чому вони можуть полягати, чого нам слід очікувати і, ну, як зробити так, щоб, знаєте, ми самі собі не нашкодили? А я вам завжди кажу рецепт того, щоб цього не відбулося. Він складається з трьох слів: уряд національної єдності,
Довга війна вимагає непопулярних рішень. Влада, яка думає про рейтинги і електоральні перспективи, коли б ці електоральні перспективи не відбулися, відкладає непопулярні рішення на час, коли їх пізно вже ухвалювати. Для того, щоб влада могла ефективно ухвалювати непопулярні рішення, потрібний уряд національної єдності. Це азбука політики. Кожен, хто хоче протестувати цю азбуку, доводить і власну владу, і власну державу до катастрофи. От вам і вся відповідь. А поговоримо про це детальніше. Цей уряд національної єдності, з кого він має складати? Хто має туди війти? А це вже питання, яке мають обговорити між собою лідери політичних фракцій, не і політичних сил. Так, як це було перші дні війни, коли президент України запросив до себе лідерів парламентських фракцій, звичайно, демократичних, національно-демократичних. Я не бачу там лідера опозиційної платформи, як ви розумієте, чи як вона називає. Ну, ОПЗЖ, так, який є досі в парламенті. Круглим столом. Як це має виглядати? Хто має входити до цього уряду? Політики, або це має бути технічний уряд під відповідальність всіх політичних сил. Але вони всі мають його підтримати. Це широка коаліція. Має бути військовий кабінет. В цьому військовому кабінеті мають бути представники головнопровідних політичних сил. Як це відбувається зараз в Ізраїлі. А хто очолить уряд такий національної єдності, умовно кажучи, Петро Порошенко чи якийсь технократ, який буде узгоджений на зустрічі президента там з Порошенком і з іншими лідерами фракції, там з лідером фракції «Голос», з лідером фракції «Батьківщина», це вже питання політичних домовленостей. Однак доти влада не зрозуміє необхідність таких політичних домовленостей заради виживання держави, доти у нас будуть проблеми, і вони будуть збільшуватися. Рейтинг влади буде падати, рейтинг довіри до влади буде падати. На одному рейтингу довіри до Збройних сил України у внутрішній ситуації далеко не поїдеш. Але, на жаль, у нас досі політики зацікавлені не стільки у збереженні держави, як у власному себезбереженні, не усвідомлюючи, що якщо держави не буде, платформи, де можна буде провести вибори президента України чи вибори нової Верховної Ради, також не буде. 2024 рік – хороший рік, щоб перейти до політики здорового глузду, тому що вичерпується термін повноважень структур влади, обраних у 2019 році вже. І тоді відповіддю на це вичерпання терміну є не нові вибори, тому що в умовах війни неможливо провести нові вибори, а інструмент національної злагоди. Не розмови про національну злагоду, а її інституціалізація. Я впевнений, що це відбудеться. Немає навіть значення, бажають це політики, які сьогодні знаходяться при владі, чи не бажають. Історична справедливість вирішить все це за них. А от якраз в продовження наші глядачі пишуть, що влада, пані Тетяна Присяжнюк, наша влада не піде на уряд національної єдності. Що тоді робити? Вимагати створення такого уряду, говорити про це, використовувати ті інструменти, які є у суспільства в час воєнного стану. Але, звичайно, не намагатися знищити існуючі інституції, тому що ви теж розумієте, ці інституції і ми – це єдине ціле. І ми теж маємо розуміти, всі, що ми всі в одному човні. Комусь може не подобатися президент, комусь так може не подобатися попередній президент країни, комусь ще хтось може не подобатися. Але потонемо усі, а коли будемо на дні, то ніхто, знаєте, з іхтіологів не зрозуміє, де був нинішній президент, де колишній, а де ми з вами. У черепів немає облич. Пане Віталій, а як ви гадаєте, наскільки гостро весь наступний рік для нашої держави буде стояти питання, ну, не просто мобілізації, як зібрати, хоча це моє основніше питання, зібрати необхідну кількість військових для виконання завдань, а взагалі оцеї комунікації навколо мобілізації, тому що ми зараз чітко бачимо, що є дисконект між умовним громадянським суспільством, якось і влада, і військові начебто комунікують, але все одно відчувається, що є там непорозуміння. І там умовні заяви міністра економіки Марченка про те, що ніби заявка фінансів. Військових... фінансів, перепрошую. Про те, що начебто є заявка від військових, але от як фінансово її виконати, вони цього не розуміють. От наскільки ця проблема буде існувати? Тому з цього потрібно всього починати. Будь-яка мобілізація – це гроші, зброя і підготовка людей. І держава має говорити людям, ми будемо мобілізувати громадян, ми будемо сплачувати їм їх такі-такі зарплати, і ми будемо озброювати їх таких-таких озброєнням. Якщо держава цього людям не говорить, то, звичайно, виникає відсутність комунікації, тому що людина має чітко знати, як вона забезпечувати сім'ю, коли
вона буде служити в армії. Ми можемо, звичайно, говорити, що обов'язок громадянина – це захищати державу, але сім'я – це частина держави, вона не може піти на вулицю. Значить, дуже важливо зберегти такий економічний баланс, за який люди зможуть отримувати достойні гроші під час своєї служби у Збройних силах України. А люди, які втратять годувальників, отримувати відповідні компенсації від держави. Тому що, будемо чесно говорити, люди гинуть на фронті, це теж правда. Люди мають бути озброєні, тому що це ми не на відміну від росіян не використовуємо наших співвітчизників як гарматне м'ясо. А якщо хтось це робить, він має нести за це відповідальність публічного характеру. І це теж важлива частина в цій комунікації. Якщо люди будуть знати, що держава про них дбає, вони будуть інакше ставитися до цієї ситуації. Ну і потрібна сама система мобілізації. Врешті-решт, ми прекрасно розуміємо, що ходіння за людьми по вулицях, це теж знищує комунікацію між державою і суспільством. Я впевнений, що потрібна ефективна система мобілізації, яка не створює атмосфери полювання за громадянами. Тому що це ні до чого хорошого не призведе. І на мій превеликий жаль, я вже розмовляв з людьми, які були таким чином мобілізовані, і які служать. Але з моїх діалогів з ними на політичну тему, я сказав би, що я б дуже побоювався того, як вони ставляться до ситуації, яка склалася в їхньому житті і в державі. Скажемо так, інтелігентно. Я ще одне питання хочу задати. Якщо говорити про наступний рік, це вже буде, мені здається, цитата одного з ваших виступів чисельних, які також уважно слухаю. Українська війна на території України почала давати цього року, по суті, метастази. Те, що відбулося і відбувається зараз в Ізраїлі. Але це далеко не остання потенційна метастаза, яка може роздмухувати конфлікт Третьої світової. Що нам очікувати у наступному році у плані ризиків появ нових заворушень у різних куточках світу? Чим більше буде продовжуватися війна, тим більше буде нових ризиків. До речі, я вам хочу нагадати, що ось-ось 13 січня президентські вибори на Тайвані. Від їхнього результату також буде залежати ситуація між Китаєм і Тайванем дуже сильно, і ми не знаємо, як швидко вона здетонує. І таких прикладів можна навести чимало. Ви вже бачили наприкінці року Венесуела, Гаяна, і багато чого буде. Тому що якщо ми не зможемо закінчити російсько-українську війну, виникне чітка уява у багатьох державних лідерів, особливо в авторитарному світі, що все можна вирішити силою. І тут і Північна Корея, і Іран з його проксі-арміями, і Китайська Народна Республіка. Всі це зрозуміють, що можна спокійно вести довгу війну і нічим не ризикувати. Тому так важливо для світу, щоб Україна стала мирною країною.